Привіт! Мене звати Павло, і це вже третя частина про будівництво макету тренажеру з організації руху поїздів. Дві попередні серії ви можете подивитись за посиланням під цим відео. У цій частині ми завершимо формувати рельєф, проводимо роботи по облаштуванню тунелю, створюємо ландшафт, дерева, збираємо міст та починаємо процес флокування. Поїхали! Все розпочинається з проєкту. Наші архітектори ретельно готують 3D-модель майбутнього тунелю з урахуванням геометричних особливостей та декоративних задач. На каркас з ДВП, що ми вирізали на лазерному верстаті, вкладаємо друковані бетонні тюбінги. Акуратно та ретельно склеїмо всі елементи. Оскільки тунель прокладений під пагорбом і доступ для обслуговування обмежений, в тунелі спроєктоване зйомне акрилове віконце, що виходить на торець макету. Через нього можна буде бачити рух поїздів, виконувати обслуговування колій, а також, що дуже важливо для тренажеру, побачити сигнал повторювальних світлофорів. Обов'язково перевіряємо габарити. Для цього тестово прокатуємо найдовший і найширший вагон. Наразі це крюківський пасажирський купейний вагон моделі 61779 виробництва Miniland.ua. Для декоративного оформлення внутрішньої частини простору, що видно у віконце, ми вирішили зробити кам'яну породу. Наносимо клей ПВА та готуємося до формування каміння. В цей час продовжують монтувати тюбінги і поступово вимальовується завершена картина радіусного тунелю. Після фінального монтажу конструкції переходимо до формування пагорба. Його рельєф сформований з екструдованого пінополістиролу. Коли чорнова форма нас влаштовує, на основу наносимо гіпсові бинти. Додатково закріплюємо гіпс до пінопласту спеціальними дюбелями. Для формування ландшафту ми виготовляємо суміш із перетертих паперових рушників, води та гіпсу. Коли суміш набуває необхідної консистенції, вона вже готова до нанесення. В іншій частині майстерні ведуться роботи по підготовці підпірних стінок тунельного порталу. Для їх виготовлення використовуємо спінений ПВХ. Після лазерного гравіювання майстри вручну додають сколи та вм'ятини для живості текстури. Самі тунельні портали ми надрукували, однак процедура з ручним допрацюванням схожа. Талановиті майстри та правильно підібрані кольори поступово перетворюють пластик в камінь. Фінішно підганяємо деталі підпірних стін та порталів тунелю вже на макеті та вклеюємо їх. Поверх гіпсових бинтів наносимо формоутворюючу суміш, моделюємо нею фінішні деталі рельєфу та оформлюємо примикання ґрунту до підпорних стін. Коли поверхня підсихає, необхідно її пофарбувати в колір майбутнього ґрунту. І вже після висихання фарби знову наносимо клей ПВА та засипаємо заздалегідь підготовленою глиною. Перед використанням глина роздрібнюється, просіюється та сушиться. Для рівномірного проклеювання глину необхідно намочити та пролити розбавленим клеєм.
Ґрунт вже є, але попереду ще безліч роботи. Готуємось до укладання майбутнього асфальту на дорозі біля залізничного переїзду. Бортики з ПВХ задають необхідний нам рівень, щоб нанести спеціальний розчин від компанії Faller. Він схожий на шпаклівку, але має дещо інші характеристики. Найголовніше, що він не усаджується та не тріщить. Коли матеріал висихає, його необхідно зашліфувати і він готовий до фарбування. Залізничний міст – це збірна модель фірми Волмер. При збиранні довелось добряче попрацювати, щоб зберегти коректну геометрію. Процедура стандартна – зачистити, приміряти, приклеїти, загрунтувати, пофарбувати і завезерити. Сказати простіше, ніж зробити, тож спостерігаємо та насолоджуємося роботою майстра. А тепер повторимо все ще раз, оскільки таких прольотів нам необхідно 2. Готуємо підпори залізничного мосту. Їх ми виготовили з ПВХ на лазерному верстаті. Довелось внести деякі коригування в каркас макету, щоб деталі опор стали як треба. Коригуємо розшивку кладки каменю на кутах опор. Фарбуємо та наносимо текстуру каменю. Для подібних елементів ми використовуємо балонну фарбу 4-5 кольорів. Їх поєднання дає необхідне зерно та фактуру. Коли опори готові, довкола них починається формування рельєфу річки та її берегів. Матеріал – екструдований пінополістирол. Об'єми роботи по всьому тренажеру досить великі, тож кожен сантиметр макету точно отримає достатню кількість уваги наших майстрів.
Щоб отримати необхідний колір ґрунту, ми додатково відтоновуємо глину розведеною фарбою для ще більш реалістичного сприйняття. На фрезерному верстаті вирізаємо деталі, які згодом перетворяться на підвищену колію, де згідно з концепцією макету будуть розвантажувати гравій. Фрезеровані деталі суперточні, тож їх збирання – це особливе задоволення. Фарбуванням відтворюємо текстуру старого бетону. Бетонні плити, що оточують підвищену колію, виготовляємо з гіпсу, який заливаємо форми, підготовлені з акрилу. Якби в житті все так швидко відбувалося, як на цьому відео. Раз-два і вже все на макеті. А ось тут буде річка. Завершуємо роботи по оздобленню рельєфу біля мосту, щоб розпочати береги та дно. Насичуємо різноманітними рослинами, шматочками гілок, камінням, флокуємо узбережжя та приклеюємо кущики. Щоб чітко розуміти майбутній рівень води, застосовуємо лазерний рівень. Робота з флоком дещо нагадує живопис. Палітра кольорів, різні техніки нанесення, різна довжина флоку та їх комбінації створюють абсолютно різні текстури. Працюючи над цим полотном трав'яного покриву, ми часто фантазуємо та експериментуємо, щоб кожен ракурс на готовому макеті викликав подив у спостерігача. Загалом необхідно зафлокувати й оздобити рослинами майже 10 квадратних метрів макету. Щоб розпочати роботи по декоруванню території майбутнього поселення, ми заздалегідь вклеїли основи під будиночки та паркани. Залишається нанести матеріали та сформувати дорогу і ділянки. З появою флоку картинка поступово набирає живості та яскравості. Макет вже трансформується в завершену композицію, але це ще не фінал. Створюємо смереки.
В стовбури, до речі, вони зроблені з паличок для суші, заздалегідь насверлюємо отвори, в які вставляємо дроти, майбутні гілочки. Після етапу формування текстури кори дерева полімерною глиною фарбуємо майбутнє дерево, наносимо клей та флокуємо. Флок надає пишності та натуральності фактурі крони дерева. Фінальним кроком є нанесення дрібних фракцій поролону. Листяні дерева схожі за технологією, але замість флоку ми використовуємо натуральні гілочки, а за основу береться каркас, скручений з дроту. Ще навіть яблучок додамо. До речі, як ви вважаєте, з чого вони зроблені? Напишіть в коментарі. Загалом для цього макету ми виготовили 80 смерек та 120 листяних дерев. Подібно до MasterChef, наші майстри перчать та приправляють, але макет – квітами та різноманітними фактурами флори. Завершальні роботи по формуванню привокзальних доріг та підготовці майбутнього асфальту. Виганяємо надлишкове повітря легкими ударами по борту макету та залишаємо висихати. Дерева всі промарковані індивідуальними номерами, щоб після перевозки макету ми мали змогу встановити їх на рідні місця. Фінальні штрихи по формуванню ґрунту вже на рівних поверхнях діорами. Досипаємо, доклеїмо і фіналізуємо. До речі, придбати залізничні моделі і всі необхідні матеріали, а також проконсультуватись щодо будівництва залізничних макетів, ви можете з менеджерами нашого інтернет-магазину Shop Miniland.ua. Посилання буде в описі до цього відео. Завітайте до нас!
Як ви побачили, це ще далеко не фінал робіт по декоруванню. Тож продовження цієї теми буде в наступній серії. Сподіваюсь, до скорої зустрічі. Дякую за увагу і бережіть себе.